Сьогодні, 19 грудня, перед молитвою «Ангел Господній» в каплиці митрополитчої Курії засяяло Вифлеємське світло миру. Ним поділилися місцеві харцери, котрі прибули зі своїм капеланом отцем Миколою Ліпітаком та львівським харцмістром Стефаном Адамським. Архієпископ Мячеслав Мокшицький подякував харцерам за передання світла, яке вони отримали від скаутів з Угорщини. Після молитви «Ангел Господній» митрополит Мячеслав Мокшицький поспілкувався з харцерами та подарував їм різдвяні гостинці.